Молодь Херсона анонсує повну зміну Лебединого озера. Під час суботника на озері один із організаторів заходу поділився подальшими планами реконструкції об'єкту. Адже Лебедине озеро не просто приберуть, а зроблять місцем відпочинку херсонців. Покосити траву та прибрати гілля від дерев, а також сміття, яке сьогодні стало невід'ємною частиною колись квітучого місця для відпочинку херсонців Лебединого озера, у суботній ранок завітало чимало херсонців. Задіяні комунальні служби нашого міста, з допомогою нашого горсовєта, інституційної групи «Кіп'яток», громадської організації «Студ Республіка» і громадської організації «ФРІ» – Федерація ініціатив розвитку. От всі ребята прийшли сюди і ініціативно, як віті, працюють. Хоча повернути озеро та зробити його таким, як колись, поки що не виходить, проте організатори переконують, таке прибирання чаші озера – всього лише підготовчий етап до проведення маси заходів. Перше буде організовано конкурс серед художників і кращі роботи розміщено на стінах Лебединого озера. Пізніше планується зробити тут справжній кінозал для молоді, яка зможе приходити та безкоштовно дивитися фільми. Прийшов допомогти убрати наше озеро. Сказали приходити зі своїм інвентарем, граблі, робочий інструмент, в робочу одежду, ну, перчатки і так далі, щоб допомогти убрати Лебединое озеро, привести як-то в порядок. Таку ініціативу херсонської молоді підтримав міський голова Володимир Миколаєнко. Це дуже важливо, коли молодь проявляє ініціативу, бо вона бачить, що все ж таки ми впорядковуємо наші парки, сквери. І от така гарна ініціатива впорядкувати тут і зробити якийсь майданчик для молоді, для виступів молодих музикантів, молодих поетів. Я думаю, що це дуже гарно. Ми підтримуємо, надамо можливість там залучити якусь техніку, щоб швидше впорядкувати і почати в цьому році, знаєте, якісь там молодіжні акції от на цьому місці. Якщо вірити проєкту, то чаша залишиться на місці, але замість озера та лебедів люди зможуть спускатися та проводити приємний час вже у новій сучасній зоні відпочинку.